Ця вишита гладдю сорочка – центр експозиції в етнолабораторії «Баба Єлька», яку організували з нагоди Всесвітнього дня вишиванок. Її на смітнику випадково знайшли кропивничани. Знайшли цю сорочку на смітнику. Це був лютий і смітник був десь близько біля хлібзаводу. Там вона висіла на бачку. Людина, яка викидала сміття, побачила її, потягнула, побачила, що це сорочка, принесла в школу, де плели тоді сітки. І дівчата Таня Пташник і Наталка Ковальчук вирішили, що треба передати цю сорочку в етнолабораторію. Далі її відреставрували. Приблизний вік сорочки – 70 років. Це приблизно 50-ті роки. Це не наскільки така старовинна сорочка, це не домоткане полотно. Ми бачимо по кольору ниток і по узору, що це переважно, це могли бути радянські часи, так, але традиція зберігалася і в радянських часів, за радянських часів. Всього в колекції етнолабораторії близько 40 сорочок. Їх збирали під час експедиції областю з 2018 року. Є у нашій колекції найцінніша. Вона точно може вам розповісти про техніки, якими вона виконана. Як ми знаємо, вона створена з двох частин. Нижня частина – з архаїчної старовинної сорочки. Ми знаємо, що бабуся, яка її шила, 1880 року народження. Деякі родинні знахідки приносять самі кропивничани. Одну сорочок Дмитро Васильєв приніс напередодні. Їй приблизно понад сотня років. Це виходить моєї прапрабабусі, тобто це мама мого дідуся. Мій дідусь, він родом з села Хиці Лубенського району, з Полтавської області. І от коли свого часу мій дідуня забрав уже своїх батьків до нас на Кіровоградщину, а вони взяли з собою той крам, який у них був. Ось, і зараз я приніс також оці, як ви кажете, називаються? Корсетки. Корсетки, але це ж також цієї моєї прабабусі, чи може її мами, як от вона разом з собою це все привезла. Вишивальниця Ганна Баранова розповідає, саме так виглядає традиційна українська сорочка. Коли питаємо, що таке українська сорочка, всі кажуть, ой, це такі червоно-чорні лапухи розкішні. Це не є нашою традиційною сорочкою, насправді сорочки наші були трошечки не такими. І ось ця сорочка – це одна з тих, які ми можемо на неї подивитися і зрозуміти, якою були старі сорочки. Тут ми бачимо техніки вишивки, хрестик, але техніка асізі, коли створювався малюнок пустими плямами. Ця сорочка – єдина, що збереглося як пам'ять про село, каже чоловік. Саме дивовижне, що вже того місця немає, будинку немає, людей немає, а сорочка є. І круто, що вона така цікава і унікальна свого роду. І я радий, що наша родина змогла долучитись і доповнити цей чудовий музей, цю кльову ініціативу, в якийсь ми зробили свій внесок. Тепер ці сорочки надійно зберігатимуться в етнолабораторії «Баба Єлька». Особливого символізму Інна Тільнова надає врятованій. Ми вважаємо це таким собі символом і знаком, що в час війни, коли артефакт, який свідчить про нашу традицію, про нашу культуру спадщини, намагалися викинути на смітник, а ми його знайшли, врятували. Звичайні, прості, пересічні кропивничани. Так буде і з Україною. Хтось намагався її знищити, хотів викинути на периферію історії і світу, нічого не вийде. Ми її відновимо і поставимо на найвищі п'єдестали. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.